Я не пам'ятаю, які там другі чи треті взриви гранати мене відкинув з руна, вибухова хвиля мене кинула об стінку. Зі стінки я впав на побратима. І коли падаю, я вже бачу ще одну гранату, яка летить, я вже бачу на паралельно мене летить. Я розумію, що це вже 100% моя граната, що я вже нічого не зможу з нею зробити. Тому єдине, що я встиг зробити, це отак от руками чуть відштовхнутися, що вона зірвалася в мене не тут, а образно говоря, а от там внизу. І всі осколки мені пішли от верхню частину. При тому я прикрив ще побратима, за що я отримав пізніше орден за мужність 3-го степеня. Я лише так піднімаю голову, розвертаюся, а на мене отак от шість стволів стоять. Вони вже бачили мене, вони чекали, поки я встану, ну, типу, для ефекту. Ну, я лише так очі закрив, думаю, шість стволів, це буде бігом, може, думаю, все. Чую, руки завели, лежать, думаю, фу, і тут канає. Так я попав в полон. Коли вже виздоровіли, то тобі на добу виходила одна консерва 10-грамова і 4 печенюшки галетів, типу, замість хліба. Ну і пакетик там виходило либо чая, либо кава розтворима там була, маленький пакетик. І цукор. Ну цукор не завжди, тому що вони вибирали. Слава Україні! Вони використовують, опять же, дорогу обміну, там, де дуже багато підбитої техніки, де дуже багато обгорівших тіл, і мені здається, вони спеціально психологічно ведуть тудою, щоб полонені це все бачили, тому що ми йшли прям переступаючи тіла обгорівші. У мене дуже багато неоплачених боргів там лишилося. Дуже багато. Мені дуже потрібно джавелінг, якби хтось почув. І хтось би нам на 710-ту штурмову відправив пару джавелінгів, хоча б два стінгера, ми б були дуже вдячні.